Як ми вже знаємо, в англійській мові є багато стійких словосполучень, які вживаються з незначеним або означеним артиклем. Є й багато словосполучень, які вживаються зовсім без будь-якого артиклю. дошці представлені одні з найбільш поширених словосполучень без артиклю. Почнемо зі словосполучення at breakfast або at dinner» або at lunch. Відповідно, за сніданком. За вечерею або за обідом за ланчем. Наступне словосполучення at home вдома. At night вночі і by accident» Випадково. At sunset або at sunrise перекладається відповідно на заході сонця або на світанку. At War або at peace перекладається відповідно у війні або у стані війни, і у мирі або у стані миру. By air, by water, або by sea, або by land усі ці чотири варіанти одного і того ж словосполучення вказують на шляхи пересування певними. Вказують на шляхи, якими можемо ми пересуватися. Отже, наприклад, «by air» вказує на те, що ми пересуваємося літаком. By water водними шляхами. By sea морем. І by land суходолом. By chance перекладається як за збігом обставин. By heart. На пам'ять. «By mistake» – «помилково». Словосполучення «by train» або ж «by ship, або ж «by bus. Також вказують на спосіб пересування на певному транспорті. Відповідно «by train» – Пересуваємося потягом. «by ship кораблем. «by bus» – автобусом. Словосполучення from time to time перекладається як час від часу. Словосполучення IN case of перекладається як у випадку. Словосполучення in fact перекладається як насправді. Завершимо цей ряд словосполучень. Словосполученнями in secret. In sight у полі зору in time – вчасно, та нарешті словосполученням demand – на вимогу.